Привіт! Позаду мене ви бачите двосторонні вертикальні сонячні панельки, на які вже встановлено ось такі оптимізатори. Але так як зараз сонця немає, це не актуально. І то саме тому зараз ми підемо дивитися на проєкт щогла. Я вже показував попередній серії, як я почав його виготовляти з 76-ї труби шматками по 3 метри. Загальна висота щогла має скласти 12 метрів. І в цьому відео я закінчую цей проєкт, показую все по елементах, покажу детальний розрахунок, скільки це мені обійшлося грошей. А також покажу схему, по якій кожен зможе відтворити цей проєкт, встановити цю щоглу, запустити вітрячок, і він буде давати вам електроенергію і вдень, і вночі, і в похмуру погоду. Поїхали дивитись. Зараз давайте розглянемо схему, яку я намалював, щоб зібрати таку щоглу. Значить, ось така вийшла схема, і тут я вже розкажу зараз вам все по розмірам. Оце дивіться, це, так, я буду. Ось це фундамент, тобто це буде бетонуватись, в нього буде бетонуватись труба. Ось вона буде йти нижче в ґрунт, тобто все буде в бетоні. Цей же фундамент буде бетонуватись ось тут ось така площадочка, на якій буде встановлюватись лебідка ручна або електрична, подивимось. Від лебідки буде йти трос, оце йде трос. І пішов догори, трос пішов. Ось, і тут він закріплений намертво. Тут він просто проходить через вушко, тут через ролик і тут через ролик. Всі труби я вже показав, вони по 3 метри і з кожного кінця по 2 фланця. Тобто на кожну трубу наварені фланці і 16 болтом, 16 на 60, 4 болтами скріплено. 1, 2, 3, 4. Тобто 3 фланці скріплено, 4 шматки труби. Зверху фланець від вітряка. Значить, ось тут на цьому фланці посередині наварено петлю. Звичайна гаражна петля, щоб щогла переламувалась. Оце в мене намальовано дах гаража. Ось. І ось тут оце звено буде, тут наварено буде кутик. І воно буде намертво кріпитись до кроквин, тобто до даху гаража болтами. Тобто оці дві частини, вони будуть нерухомими, повністю вниз в бетоні, вверх прикріплено до даху гаража. І тут вже буквально це там як вийде 20-30 см над дахом буде щогла переламуватись за допомогою тої самої гаражної петлі. Далі оці два звена це ще 6 метрів. За допомогою цього важеля, ось він приварений ось тут до щогли, і йде от сюди вниз. На ньому на кінці ролик, який обертається. На ролику лежить трос. І отут теж важіль стаціонарний, ось він. Важелі виготовлені з профільної труби 25 на 50 на 3 мм. Отут довжина 1,5 метри цього важеля, отут 1 метр. Тобто тут два шматка по 1,10 м складені, ось отут виходить 1 метр. Оця відстань від труби щогли до вушка. Значить, і отут наварені теж такі кільця, вушки. 3 штуки тут. Ще запасні отут я понаварював. Не знаю, буду їх використовувати чи ні, побачимо. І отак буде тросом вже тягтися до ґрунту, розпиратися. Тобто з 3 боків
Ну, можливо, заведеться і ці задіяти, тоді буде 6 тросів. Ну або ж 4 троси, подивимося, як це буде. Ну і наверху кріпиться до фланця вітряк. А тепер давайте подивимося цю ж схему, тільки в розкладеному вигляді. Так, ну ось що ми маємо в розкладеному вигляді. Значить, тут я привів вузол, власне, ну, видно фланці, ось вони, тут же і на відео видно ті фланці, скріплені болтами 16х60. Ось через оцю гаражну петлю щогла переламуються. Оцей важіль, ось він, тобто він є важливим. Ось він, цей важіль з роликом. Тобто саме за допомогою нього трос іде так, як треба. От, і тут вже лебідка буде крутитись. Тобто лебідка попустила трос, щогла опустилась вниз на гараж, на дах гаража. Дах гаража всього-навсього кут 20 градусів, по ньому можна спокійно ходити. Тут можна буде виготовити якусь площадочку, дробину дерев'яну, чи банально закріпити піддон, чи класти тимчасово, щоб опустити сюди вітряк. Тут якусь можна підставку зробити, щоб він лежав на ній. От, поки можна буде обслуговувати, ну, кріпити сам вітряк, обслуговувати і так далі. Зробили це все, прив'язали троса, ось вони в попущеному вигляді. Всі, що треба, там і сюди кудись пішов, там на інший бік трос, кудись сюди пішов. От, ну і все. І прямо, якщо електрична, от в мене є лебідка, наприклад, з пульта, прямо тут на даху от знаходишся. Ось тут. О. І на пульті, тут в руці тримаєш пульт, тиснеш кнопку, лебідка починає піднімати, ти тут вже коригуєш, піднімаєш, допомагаєш, щоб нічого не злетіло. І потихенечку все піднімається. І як тільки воно піднялось, оці фланці, 4 болтами її закріпив, і після того починаєш натягувати тросами, регулювати, щоб щогло стояло вертикально вгору. Все, на цьому схема закінчується, все доволі просто і примітивно. І зараз я вже нагадав, в попередній серії я наварював ці фланці, що ви зараз бачите, і зараз я продовжую наварювати ті всі конструкції, покажу ролики, як це буду робити, як я буду це все фарбувати. Ну і в кінці покажу розрахунки, що вийшло по грошах. Закінчив з фланцями, тепер це з'єднання, воно буде в мене переломним. Тобто саме тут будуть в мене стояти навіс, петля, і тут буде переламуватись і опускатись, щоб обслуговувати вітряк. Ось як це виглядає. Значить, поставив я сюди звичайну лінійку, відкреслив. От, і так само з іншого боку. Це те, що буде зараз зрізатися болгаркою. А потім на це місце буде приварюватись отака петля. Ось. Неочікувано, але ця робота зрізати оці 2 шматочки з цих фланців виявилася найважчою і відняло найбільше часу. Я 1,5 години їх відрізав. Така сталюка, що все плавиться, димиться, горить, а не ріже. Ну, але все ж таки відрізав, але, бачите, криво. Тепер вдягаю зачисний круг, він товщий. Отакий. І оце буду зачищати, вирівнювати ним. Як вирівнюю, тоді вже буду приварювати навіс. Приварив петлю. Ось так це виглядає. Наварював тут якомога більше, бо площа примикання маленька.
Треба, щоб коли ти її складаєш, щоб вона не розвалилася. Бо буде біда, якщо воно з висоти все це полетить. Ось так, тут щось ще не сходиться, зараз буду дивитись. Там зсередини ж теж проварював, підчищати болгаркою, щоб все сходилось чітко і болти скручувалися. Дивіться, роз'єднав болгарочку, підшліфував зварку і тепер все рівнесенько входить і виходить. Дивіться, ще водички бризнув, то воно тепер взагалі само ж вискакує. Зараз покажу. О, бачите? Прекрасно. Цей вузол, можна сказати, готовий. Тепер я тимчасово з'єдную болтами і починаю робити важіль. Важіль потрібен, щоб можна було лебідкою піднімати цю конструкцію. Важіль буду робити от з цього профілю 50х25 і використовувати ось такі ролики, по яких буде ходити трос. Ну і вуха, за вуха буде чіплятись трос. Виварив важіль. По суті, два шматка профіля. Один приварив повністю до труби і до фланця, а інший поверх цього. І на кінець приварив ролик. Ось так. І тепер важливий момент, так як довжина 6 метрів, мене більше не можу підключити наступну частину, то я маю виставити, так лазером взяв, виставляю, щоб відмітити серединку, відмічаю. От, і тепер я можу розібрати цю конструкцію, щоб серединка збігалась з роликом з моїм. Ось. І тепер я можу розібрати і з'єднати наступні два. І тут буду виварювати, теж приварювати оцей ролик, це внизу буде. Тобто трос буде проходити через цей ролик і йти, притискатися до щогли і проходити через наступний ролик. Ну і далі трос піде вгору сюди. Вгору тут теж відмічаю серединку, з'єдную і буде другий важіль вже на кінцевій трубі, ось тут виварено. Понаварював на кожен фланець такі ребра психологічної стійкості, ребра жорсткості, як мені порадили в коментарях до попереднього відео. Тепер продовжую далі, наварюю ролик, ще один важіль і на цьому щогла буде майже завершена. На оті, як бачите, ребра жорсткості я не витрачав нічого, мав таке відро обрізків, то ними скористався. Ну, тому рахувати я це не буду. Але кому треба порахувати, то тут метр металевої смуги з головою достатньо. 4-5 мм. Ну, в мене це обрізки з кутиків 4 мм. Воно б і без них тримало, але для спокою наварив, хай буде.
виварив важіль. Ось так вгорі приварив вушко. Це, власне, друга частина від ролика. Ролик продається з таким вухом. Його відкрутив і приварив сюди. Так виставив, щоб по лазеру вухо було в одній площині з тим роликом. От. Пообварював їх добряче так. Думаю, що буде триматись. З важелями все. Залишилось мені отут, це верхівка, там вже буде вітряк. Отут вушко. От. З цього вуха буде йти трос сюди в це вухо, а з того вже на ролик туди вниз. А там внизу залишилось приварити ще один ролик. От. Ну і 3 таких вушка для троса. Зараз теж поприварюю. І практично мачта буде готова. Давай. Можна буде її знежирювати, чистити і починати ґрунтувати, фарбувати. Останній момент виставив серединку. Ось так, це нижня частина. І буду приварювати у цей ролик. І ще на третій частині доварю ще 3 вуха. На всяк випадок. Можливо, доведеться не 3, а 6 тросів чи 4 троса робити. А тут на цих 2 вже все готово. Ось так це виглядає. Доварюю останній ролик, останні 3 вуха і буду готувати до фарбування. Щоб пофарбувати щоглу, поставив 2 піддона, поклав на них дошку і з іншого боку так само. Попідвішував її на звичайний дріт. Тут теж прихопив, щоб оце стояло догори, а не падало. І все. І так зараз знежирюю, вкриваю ґрунтом, потім вішаю другу і аналогічно. Тут трохи пообробляв перетворювачем іржі, оці от, що я напаяв, бо вони в мене давно валялися. Хоча її там небагато, тої іржі, а ґрунтовка в мене вже антикорозійна. Тож, що обробилося, то обробилося. Стираю, решту обробить вже ґрунтовка. Вже знежирив і приготував ґрунтовку. Збирався починати ґрунтувати і забув найважливіше. Зараз покажу. Добре, що пригадав, дивіться. От. Обов'язково треба не забути всередині приварити якусь перемичку. Це верхній фланець, до якого кріпиться вітряк. І до цю перемичку треба буде прикручувати кабель, який буде йти всередині труби. Бо якщо цього не зробити, кабель довгий, і він просто обірве провода з вітряка. І все. Вирве їх і все. Тому його тут треба буде обкрутити і якоюсь проволочкою прикрутити кабель, а тоді вже від вітряка кріпити і всередину пропускати все. І воно буде на ній висіти. А там, де під дахом воно підходить, там просверлив отвір, звідки буде виходити кабель і заходити сюди в гараж. Погрунтував з усіх боків.
Пішло десь 300 грамів ґрунтовки тієї антикорозійної. Ну, далі, як вона висохне, а вона по інструкції сохне добу, а враховуючи, що тут менше ніж плюс 5 температура, якби не 0, то припускаю, що буде не добу, а всі 3 доби. Але думаю, що раніше, ніж через тиждень я до цього не повернуся, за тиждень воно точно висохне. А тоді ще 2 шари фарби. А там подивимось, може ще й лаку. Тому що завжди воно під атмосферним впливом. Треба, щоб було надійно, не ржавіло. Тож буду фарбувати по максимуму. Ну і розрахунки. Труба чорна кругла, діаметр 76 мм, 12 метрів по 176 гривень, 2112 гривень. Труба профільна 600 гривень, кутик 90, фланці 6 штук 1458, толік 2 штуки, ролики 2 штуки 470 гривень. Петля для воріт 1 штука 135 гривень, вушки 6 штук 144 гривень, балон, газ-мікс, я використав приблизно половину балону, це 300 гривень. Дріт зварювальний, там, третину десь від кілограму, від 5 кілограмів бобіни, десь третину, може навіть менше, використав, 120 гривень. Ґрунт фарба, використав десь по 300 мл зі своїх великих банок, не більше. Може по 400, з максимум запасом це 800 гривень. От маємо загальну суму тієї в даному вигляді готової щогли 6229 гривень. Це всі матеріали туди вже пішли. Так, додатково ще потрібен буде бетон забетонувати цю площадку, болти, щоб скрутити потім це все, троси. Це порахуємо вже окремо, як будемо ставити, бо зараз я цього не купував і не знаю. Але, в принципі, це вже готова щогла. Бери, збирай і став. Це зараз воно, бачимо, я тільки погрунтував її, підсихає, ще 2 шари фарби і буде супер, буде працювати. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте написати коментар, чи є у вас вітряк, який він у вас, скільки він генерує вам енергії, скільки ви витратились на щоглу, сам вітряк де брали. Цікаві оці моменти, чи є у вас контролер, чи плануєте ви взагалі вітряк, чи вважаєте це все марнотратством, звідки ви берете енергію, звідки ви взагалі дивитесь, напишіть ваші коментарі. Я дякую вам за увагу. Пока-пока.